Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, або цікаві і важливість цікавими, воно і так в курсі, звичайно, буде правильно. І сьогодні у нас буде дуже почесний гість. По великому рахунку, я не втомлююсь повторювати, що зараз немає нікого більш почесного, окрім тих людей, які є в силах оборони України, в Збройних силах, ну, в будь-яких підрозділах, повторюсь, сил оборони, бо немає ніяких інших фронтів, окрім тих, які тримаються люди, це раз. І, по-друге, тільки ці люди, насправді, по-справжньому мають потім мати не просто право голосу, але право приймати рішення і право бути тими, хто говорить від імені України. Тому що зараз ці люди віддають найважливіше. Це величезний привіт всім тим, хто любить потрендіти про якісь права, при цьому не хочуть, не бажаючи виконувати свої обов'язки. Це дуже важливо розуміти всім. Ну, а та людина, яка у нас зараз буде в ефірі, це окрема історія, тому що пан Михайло на цьому фронті вже, скільки вже, 11-й рік, тому що 14-го року він дуже в різних якостях брав участь у цій війні. Зараз уже, звичайно, він просто боєць Збройних сил України, але він був, в Києві він тільки не був. Але от сьогодні ми з ним будемо говорити, напевно, ще і як з речником однієї з найцікавіших спільнот, які породила російсько-українська війна в хорошому сенсі цього слова. Сподіваюсь, ви знаєте таку спільноту Inform Napalm, тому що це хтось забув. Війна почалася не 24 лютого, війна почалася ще з 20 лютого 2014 року, щонайменше, якщо не раніше. І от, власне, пан Михайло, він у нас є речником цієї спільноти, дуже цікаво, яка провела, ну, просто велетенську кількість дуже цікавих операцій проти Русні, різноманітних осін досліджень, зламів пошт, підтверджень смертей цих уродів. Причому це робили ще тоді, коли велика частина населення України взагалі хотіла договоритися десь посередині. Отже, Михайло Макарук, речник Inform Napalm і боєць Збройних сил України, точніше, офіцер Збройних сил України. Привіт, друже. Привіт. По-перше, я перепрошую, якщо буду перепитувати, бо я, ну, я зараз на лікування повернувся, я не дочуваю, я відверто. Без питань, друже, як тобі зручно? А другий момент, я сержант, я не офіцер, і звичайний від солдата до сержанта пройшов вже весь шлях за цю війну, за ці два роки. Ну, тобі бажається моїм побажанням, тобі, бо, ну, як ти не офіцер? Ти у мене давно вже в голові, ну, мінімум капітаном маєш бути, мінімум, погодься. Ти знаєш, а я тобі скажу от басню, якщо вже почали розмовляти одну. У мене багато військових побратимів спитали, чому я не пішов в офіцер. А я тобі відповім відверто, і вища освіта, і все для цього є. В тому підрозділі, де я проходжу службу, є люди, які прийшли надовго. Тобто не на тільки оцю війну, на мобілізацію, я, звичайно, мобілізований. І службу починав спочатку в ТРО, а потім вже перевівся до теперішнього підрозділу. Так вони, оці молоді хлопці, вони роблять кар'єру. Я просто не хочу займати чуже місце. От і все. Це несправедливо буде. І ще є один момент, що офіцер – це і офіцер. До офіцера треба було, знаєш, коли мобілізованих кліпають, штампують там з піджаків офіцери. Я вважаю, це неправильно в моєму роді військ. Тому що це треба вивчитись і дорости до цього, відверто. Зрозумів, але ти у мене все одно, ну що ж ти, але, ладно, окей, хорошо, потім поза ефіром про це поговоримо, менше з тим. Хотів би розпочати з Inform Napalm, дійсно, тому що, ну, на днях не зовсім не так давно була річниця, 10-річчя створення твоєї організації. Ну, мені здається, що всі люди, які хоч трошки цікавляться війною, давно мали би вивчити цю назву, але раптом хтось не знає. Розкажи, будь ласка, про вашу організацію, про те, вашу спільноту, це буде правильніше сказати. Як вона з'явилася, чим ви займалися, що нового принесло повномасштабне вторгнення, і, ну, все, що люди мають з твоєї точки зору знати про вашу дуже круту історію. Я, напевно, за 10 років маю право вже говорити, як було насправді, правда ж? Безумовно. 10 років назад, в лютому місяці, почалася окупація Криму, і ядро нашої команди були безпосередньо бачили, як це відбувається. І доповідали вищому політичному керівництву, що відбувається. І було таке цікаве річ, коли Парубій на той момент висилає депешу з Києва в Севастополі, розказує, там у вас новий командуючий ВМСУ, Березовський. На що йому кажуть, чувак, він ось тільки що зрадив присязі України. І Парубій такий, а що робить далі? В перші дні були проведені ідентифікації, що це ніякі не отряди так званої самооборони, а це вийшли з таких-то частин, з таких-то казарм, такі-то кадрові військові, які почали збройну агресію проти України. Можливо, хтось забув, але Крим був зданий не без крові. Загинуло два офіцера Військово-морських сил України. І подальші
ну, наші намагання були сковані на те, щоб показати всьому світові, що там немає ніяких сепаратистів, там немає ніяких самооборонівців, зелених чоловічків. Це кадрова русня, яка прийшла до нас. А згодом, після 14-15 років, ідентифікація військових злочинців почалась в Україні, в Сирії, а в країнах Африки доволі активно. Ми перші, хто почали вивчати, що таке Вагнер, чому його особливості, чому його небезпека. Згодом ми отримали кіберхеро і почали давати на світ ті дампи, які вже війшли в аналоги, по яким писать дисертації. Це взлам і пошти Суркова, колишнього одного з очільників адміністрації президента Російської Федерації. Це і той ідеолог руського міра. Там Новоросії, Малоросії, Гавноросії, цього всього. Потім це була злам фундаментальний, я вважаю, де було доказано, чому церква Московського патріархату є терористичною організацією на території України. Це злам Кирила Фролова. Це така людина, яка займалась кураторством від Кремля російської православної так званої церкви. Де були дуже багато чого цікавого. Далі були дампи абсолютно різні. Це і показування антиукраїнських мереж в Словаччині і Польщі, які були профінансовані Інститутом закордонних справ Російської Федерації. Зараз, в період війни, от сьогодні ми опублікували другу частину дампів по всім абсолютно інженерам, які збирають шахеди в Татарстані. Що саме цікаве, їх довго шукали, оскільки ці інженери мали знати таку цікаву мову, як фарсі. Що в Татарстані треба знати фарсі? Пояснюю, тому що кацапи криворукі дебіли, і приїхали іранці їх вчити збирати ці шахеди. Так от не навчили, до сей пори там іранські інженери сидять і допомагають кацапам їх збирати. Почалась війна, і з 24.02 всі чоловіки інформнапалму з українським паспортом вступили в ряди Сил оборони України. На даний момент я можу сказати, що в рядах Збройних сил України воює або ж воювало 9 чоловік, зараз воює на даний момент 7. Є у нас і офіцери, є такі, як я, прості смертні. І чим можемо ми пишати за цю війну? Ми один з перших підрозділів, найперший, хто заходив в Чорнобаївку і урочисто встановлював державний прапор України над зруйнованим терміналом аеропорту міжнародного Херсон. Наша команда одна з перших заходила в деокуповане місто Лиман на Донеччині. Це тим, чим можна звитяжно пишатися, знаєш, і розказувати внукам, якщо дожить, що «єд був і що нічого». Отак от. А так, в принципі, задача головна – це ідентифікація русні, була зараз це знищення русні, тобто ідентифікація з подальшою можливою знищенням. Дуже великий пласт роботи під час війни – це десь процентів 98, я скажу, залишається непублічний, але потім ви бачите бада-буми, так звану бавовну, гарячі поля в Криму. Знаєте, поля не гарять просто так, ні від чого. І просто так ракети Хаймерса та Камси наші безпілотники просто так нікуди не летять. Тому що це дуже велика цепочка. Дай Бог, я колись зніму погони після нашої перемоги, я це розкажу, наскільки це важко запустити одну ракету, щоб когось пришкварить, повірте, це тонни бюрократії і демагогії, але я розумію, чого воно потрібно. Але ну все. Ну і ще ми відомі, ми ті, хто ховали Яндекс в Україні, і нам плювали за це в обличчя і в спину, за те, що казали, що це свобода слова. І однокласники, і ВКонтакті, і взагалі Mail.ru груп разом з Яндексом мають тут існувати і спокійно працювати. Всім цим людям я передаю привіт на з 24-му році і сказати, що ви там насчет Яндекса думаєте. І ми ті, хто поховали таку русняву контору, як 1xBet в Україні, в принципі.
Це круто. 1xB – це одна взагалі велика історія, треба визнати. До речі, друже, не можу тебе не спитати, бо тут просто ця тема продовжує бути дуже гарячою. На жаль, та людина, яка була одним з ініціаторів і, так би мовити, чергового винесення світла пам'ять, на жаль, на днях загинув розвідник 59-ї бригади Павло Петриченко. Дуже шкода. Він виніс, власне, це питання в якості такої публічної історії. Про, я не знаю, чи ти дійсно це підтверджуєш теж, що є гігантська проблема з, ну, скажімо так, лудоманією, чи, простіше кажучи, ігроманією у великої кількості, на жаль, бійців Збройних сил України, що, простіше кажучи, що люди просто сидять і в онлайн-казино проматують всі гроші майже і так далі. Чи це, наскільки це от реально проблема, чи ти погоджуєшся з тим, що казав пан Павло? Я скажу так, що щоб така колосальна глобальна ні. Те, що ігровий бізнес... Ну, тут загалом цікава історія. Богдан, давай почнемо з невеличкої історії. Поставив Офіс Президента написати в 2019 році новий закон про гральний бізнес. Його написав дуже толково депутат від «Слуги народу», це я реально кажу толково, Дмитро Наталуха. Честь йому і хвала. Але... Офісу він не понравився, і прийшов такий кримінальний чувак, якого всі знають як Боря Бау. І написав свій закон по дегорку, який розрахований був на бізнес Бабакова. Оскільки там є один цікавий річ, що фізично казино мають знаходитись тільки в 4 або 5-зіркових готелях, яких 90% належать Бабакову. В ітогі Боря після скандалу з 1xBet умотав в далеку Латвію, де він живе зі своїм паспортом, проте намагається ще якісь дії творити. Чого він не під слідством українських правоохоронних органів, для мене досі питання. А зараз Офіс Президента каже, а давайте загалом будемо забороняти, у нас є проблема. Я вам скажу так, що я, якби був в Америці, я був би республіканцем, таким колосальним. Все, що має і може приносити дохід державі, має бути дозволено, на мою персональну думку. Це і про казино, це і про легалізовану проституцію, про вільне відповідальне користування зброєю. Я підтримував би, щоб це було в не... Воно існуло, існує, існувало і буде існувати. Тільки питання, чи під кришою там якихось корумпованих правоохоронців, або ж чиновників, або легально і буде приносити дохід. Проте є один момент, що, по-перше, закон написаний каряво, по-друге, сюди дуже хоче залізти русня. І якщо заборонити все в пух і прах, то залишаться тільки русняві компанії, які дотатуються з бюджетів ФСБ і ГРУ для вербування нашого населення. Тому краще сюди зайде, знаєш, Вільям Хілл чи якісь контори, які... знають щось про захист персональних даних, про нерозкриття відомостей цих, а не русня, яка буде зливатися тупо фейсом і тому подібне. Але є ще інша сторона медалі. Розумієте, у нас, хочете ви того чи ні, але найтяжче буде після війни. У нас буде щось подібне, як до американської депресії. Багато людей будуть шукати шляхів якось швидко розбагатіти. І це якраз для таких компаній, для такого бізнесу неміряне дно. Тому, ти знаєш, тут треба вже не зі мною говорити на цю тему, а з людиною, яка щось шарить і в економіці, і в цій лудоманії, і прийняти толкове рішення. Тобто з плеча рубати, що от заборонить. Я сказав, чому не можна, а чому залишить, теж не можна теж сказати. Зрозумів. Ну, дякую тобі за таке розгорнуте питання, бо дійсно це ж важливий момент, який дійсно треба досліджувати, що там як, тому що, ну, на жаль, ну добре, давай тоді я трошки розширю питання. Ти прекрасно знаєш, бо ти тільки-тільки, власне, звідти приїхав з найпередовіших позицій, відповідно, ну, і плюс, дійсно, як ти правильно сам сказав, люди з Інформ-Напалма, де скільки у тебе... У тебе ціла армія, можна сказати, людей, яких ти знаєш. Відповідно, я думаю, ти дуже добре можеш про це сказати.
який реально є настрій людей на передовій і, в принципі, в армії. Тому що дуже багато про це є і спекуляцій, але є і багато від речей, які я сам прекрасно розумію, бачу через своє коло спілкування. З одного боку, дика озлобленість через всю історію з мобілізацією, відчуття таке, що ніби тобою все затикають і все. Багато дуже несправедливості з питання грошової винагороди, будь-яких історій з МСЕКами, будь-яких історій з купою документів, з усім. Ну, тобто, м'яко кажучи, не дуже хороший морально-психологічний стан. Це не означає, що люди будуть кидати звичайну зброю і там тікати, але, ну, скажімо, поганий стан. Чи я не правий? От розкажи, будь ласка, тому що ти хто, як не ти, це краще можеш пояснити. Мені от прямо говорити чи красиво? Друже, як тобі? Ти речник інформнопалма, йо-моє. По-моєму, ти давно можеш говорити так, як ти вважаєш за потрібне, і нікого про це не питати. Загальний стан характеризується як тотальна втома. От я приїхав оттуда, я пішов до лікарів, я по погляду бачу, де свій, де не свій. Ви загляньте в ці очі, там немає емоцій. Там, от знаєш так, все стабільно. Втома тотальна, фізична, психологічна, психічна, емоційна є. Цей закон і ці всі басні, ну, це була велика вистава, як всі вважають. Оскільки по факту все міг зробити Кабмін і профільні міністерства. Просто спихнули на тих, кого не шкоду, на депутатів. Депутати повели себе як свині. При розгляді правок всі прекрасно розуміють, що там було 30 чоловік, яким я хочу щиро подякувати, що вони робили свою роботу, вибачте на слові, за наші податки, до речі. І закон – це велика мильна бульбашка. Хтось може ненавидіти Тараса Чмута за його слова, хтось може боятися цього, але перше, цей закон запоздалий, друге, мобілізацію треба не з 25 починати, а хоча б з 22. Хочете ви того чи ні. Третій момент, розумієте, всі такі, ми вам будемо доплачувати, ми вам будемо те. На війну добровольцями пішли найбідні люди. І за гроші мало хто пішов. Я не знаю людини, яка пішла сидіти в тому самому часовому яру, коли в підвалі, а над тобою дев'ятиэтажка складується просто. Ну, складується картковий будинок. Або і в півіхі по тобі прилетають, і ти тільки бачиш, як там руки-ноги відлітають. У цивільних, як це ми бачили в Сіверську. Чи у твоїх побратимів, да? Як ти трупи тягаєш, я не знаю, хто захоче там за якихось там міфічних 120 плюс 70 тисяч все переживати. Але, ти знаєте, це комедія з фарсом. По факту цього закону і тих заяв, які ми почули від баби Гані Маля, від Мар'яни Безумної, від представників влади воїн у нас це є армійське майно. Ну, а армійське майно легше списати. Це з власного досвіду кажу. Розумієте, Мар'яна Безугла що написала там? Що треба буде друкарський станок і вообще виплати за погиблих це забагато, тому подібне. У мене питання, а в них хтось помічників воює? Хтось не знаю, військ... чесно не хтось знаю. Хтось стадійно. Вона там, я б розумію, що вона їздила там пофоткатися з технікою і свалити з передка. Але є ще один момент. Вона сказала про людське ставлення. Так от, про яке людське можна ставлення говорити, якщо даний народний депутат України, і тут велике вітання жителям оболоні столичної, займається політичними переслідуваннями військовослужбовців діючих і волонтерів. Пише заяву СБУ, дискредитувала в свій час керівництво Збройних сил, загалом Збройні сили, вона каже про людське ставлення до військовослужбовців. Знаєш, це фарс і абсурд. Тому, на мою персональну думку, цей закон ніхрена не рішить. Мало того, що у нас не вистачає снарядів, зброї, там різних девайсів, у нас не вистачає людей, це є фактом. Але, якби... При цьому всьому, ну, як я бачу, от ми, знаєш, ти приїжджаєш далі там Павлограда, інші міста живуть своїми ділами, всіх нікого нічого не турбує. Одні згадки про війну, це коли ти їдеш
повз Харків, наприклад, як ми верталися, там поле, все в прапорах. Ти під'їжджаєш більше до Києва, там в Боярці теж прапори. Біля Віти Поштової, біля Чебанів прапори. І питання, чого ці прапори стоять і хто їх заміняти буде. От питання в чому. І як би вам того не хотілося, люди втомлюються, люди гинуть, люди виходять з ладу. Їх насильно в певній мірі тримають. От дивися, у мене кум втратив ногу при контрнаступі в районі Роботяно. А він зараз їздить по всяким протезистам, реабілітаціям. Це так, він не пройшов до цієї при військово-лікарську комісію на предмет списання з армії. Прикольно, так? Да? А чому? Тому що його ще не визнали непридатним до цієї пори. А вдруг йому поставлять протез, який він буде далі придати. Ну, хто тобі сказав, що це неможливо? Розумієш? І ну, це не смішно, але питання в тому, що всім байдуже, що там, знаєш, у нас військові зробили оцю касту, ви, типа, молодцеві герої, але ми не хочемо до вас. Ну, нам страшно, мене мама не родила. Ну, розумієш, держава провалила інформаційну політику з питань рекрутингу повністю. Всі цього відморозили, скинули на військових. Ну, давай правду казати. Міністерство культури що зробило? Ні біса. Телемарафон що зробив? Ні хрена він не зробив для популяризації армії і для того, щоб був рекрутинг. Ні хрена не було зроблено. Позитивні блогери що-то зробили? Ні черта не зробили позитивні блогери всього Офісу Президента, щоб була нормальна мобілізація. Тепер головне, а Офіс Президента що зробив? Так, да, зробив. Розкрутив історію з контрнаступом. От що він зробив. Ну, а хтось з близьких там пішов з того самого кварталовських, не кварталовських, хтось показав публічно, я в армії, я от тут, я воюю, щоб їх всіх бачили. Таких людей там одиниці. Ми зупинилися на жаль, дуже неприємній темі, власне, настрої людей, які зараз в армії. От як ти правильно сказав, люди втомлюються, люди сточуються. І прошу, продовжуй. Ну, розумієш, ще дуже гнітило оцей весь цирк з бронюваннями. І усіх питання, а чо менти завна броні? Я розумію, там ті, хто реально працює. А де ці пузаті тилові криси, які будуть, ну, дуже велике питання до держслужбовців, чи вони на броні, да? А я знаю чому, тому що, знаєш, чому не треба вони, щоб були на броні? Тому що вони пішли повоювали, а потім, коли ми до них будемо звертатися, вони не казали, я тебе туди не посилав. Такі вже випадки були, до речі, в Києві, в Святошинському районі, передаю велике питання, вітання. Дуже цікаво дивитися на бронювання так різного роду компаній. Знаєш, для мене бронювання – це хто працює на фронт, той має бронь. Хочете ви того чи ні, ну там приватні компанії, вони теж працюють на фронт. Тому що без нової пошти, я вам скажу, багато що б лягло. Хочете ви того чи ні, без епіцентру – аналогічно. Але який в страху цирк? Яке алло? Які там телеканали? Вони тут до чого? Ну що, реально на фронті дивляться телеканали якісь, чи що? Люди добрі. На фронті, коли в тебе є Starlink, коли в тебе не згнив екофло і його не доїли миші, ти дзвониш по відеосвязі близьким сказати, що ти хрюще живий, що все нормально, і то просто гупає верху, а там щось написати в Фейсбуці для того, щоб всі не призванювати, щоб просто позначення дати, що все хороше. І подивитися, знаєш, а тепер о погоді, от, типу от такого, да? От реально тобі кажу. Ну, ви знаєте, ну, я розумію, що там треба плекати культуру, тому подібне. Чому не використовують в цьому питанні досвід штатівський під час Другої світової? Ну, що? Працівники культури їздили по гастролям і зашибали гонорари, які пішли на озброєння, на закупівлю для американської армії часів Другої світової війни, озброєння, амуніції і тому подібне. Тоді я буду згоден з цим, але ну це подивитися, і коли теперішній військовослужбовець Денис Бігус зробив своє розслідування, ну, було легке нерозуміння, що в біса відбувається. Аналогічно, я тобі скажу, я не розумію, наприклад, броні для, ну, розумієш,
Я от загалом не розумію політики влади теперішньої. Вона має навпаки показувати якісь приклади. Да? У нас було кучу міністрів звільняли, кучу замміністрів звільняли. Різного роду топ-менеджерів, там, знаєш, там Кирила Тимошенко, Андрія Богдана звільняли, це, да, Загороднюка міністра звільняли. І купу. Де ці всі молоді талантливі люди в армії? Вони ж брали на себе великий тягар відповідальності за країну. Вони мають досвід. Вони можуть прийняти його в армії. Я тобі відверто скажу, що мені ні той, ні другий, ні третій не треба в підрозділі. Але якщо вони будуть, то я не буду знати, де, як мені збирати на машину, за що мені починить машину, де мені достати старлінки, де мені купити FPV, і все це. Я впевнений, що це в мене все буде. Я вважаю, це непогано. І, ну, зрозумійте, люди добрі, я не хочу нагнітати вам, як то кажуть, обстановку загальну, але підуть воювати всі, хочете ви того чи ні. І поки є у вас час, будь ласка, закупайте снарягу під себе. Вчіться, щоб ви були корисними на фронті. Не всі воюють. Війна – це дуже багато побуту. Дуже потрібні люди, які вміють робити щось руками. Зварювальники, автомеханіки, токарі, не повірте, потрібні. Електрики, які будуть шарити, збирати FPV-хи. Кухарі, повари – це загалом крутий кухар в тебе в підрозділі. Та ти що, ти боженька після цього. То, що їсти хочуть всі. Водії, шукайте себе, ви потребуєте, ви потрібні будете фронту, і ви зможете себе найкраще реалізувати. Армія – це та сама держава. Тут є такі самі спеціальності, які можуть допомогти вам бути корисним. Я вам скажу більш того, всі ржали там, а, чувак, бібліотекар, хі-хі-ха-ха. Він такий лад навів в документі обороти одної бригади, що це треба було вміти, просто системно підійшовши з підхідом своїм, яким його вчили в інституті молодого. І, ну, не всі бігають з автоматом, штурмують і роняють свої кішки потім, да? А є ті, хто мають робити так, щоб цей, хто бігає, штурмував з автоматом, він був забезпечений всім, і для нього були створені ці умови. Тоді у нас буде норма в країні. Але, знаєш, у нас зараз такий культ, скоріше, те, як отмазатися, як купити все. Просто, якщо закрити цю тему і підсумувати, я скажу так, коли ми 24-го покинули свої сім'ї, взяли зброю, яка ми готувалися йти, я про команду «Інформнапалм» кажу, зібрались в одній точці і пішли спочатку в ТРО, ми гадали те, що спочатку треба вистояти, а потім дати час іншим людям підготувати себе, щоб вони могли з часом нас змінити. Але ці люди вибрали інший шлях. Откасіть, сваліть, втікти і розказують про свої права. Оце от дуже харить, коли уклоністи розказують про свої права. Я вам скажу ще більше, що після нашої перемоги світ поділиться на тих, хто воював, і на тих, хто відсиджувався. І про ніяку рівність мови не може йти. Я сторонник того, що уклоністи мають бути позбавлені в правах. Зокрема, в праві обиратися бути обраному, в праві бути присутній в будь-яких силових структурах, в органах державного управління і влади, і маючи платити пожиттєво додатковий податок на зцікливість, доволі великий. Тоді я буду вважати, що справедливість перемогла. Ну, дякую. Дуже ти вичерпно, мені здається, описав ситуацію. Я від себе, я можу тільки, як поки що цивільна людина, можу додати тільки одне, що коли я чую про бронювання журналістів, у мене, ну, тобто, я чесно, в мене просто штора падає. Серйозно? Журналісти, це хто? Критична інфраструктура? Давай на твоєму прикладі. Ти ж чудово знаєш уже підрозділ, де ти будеш служити, якщо тебе призвуть. Я просто не зараз не можу все казати, бо там опять скажуть, що я щось придумую, так. Тому я поки нічого не коментую, вибач. Давайте згадаємо про журналістів. Давайте згадаємо про Олександра Махова з 95-ї бригади, який загинув під Ізюма. Давайте згадаємо про мого друга Льоху Чубашева, який в Сєвєродонецьку загинув. Це були журналісти, в більшості яких існуючим за журналістом, вони були по професійності недосяжні. Це 100%. Були б справжні. І вони не засяли, вони пішли. Так.
І коли хтось скаже про бронювання якогось, ну вибачте, ми вже побачили журналістів телеканалу Freedom. Мені хватило, а у мене є, просто поясню глядачам і слухачам, у мене є мій підлеглий, мій побратим Віталій Овчаренко, який з 17-го року кліпає колаборантів. Він сам з Донбасу, він ультра шахтаря, потужний хлопець на війні, на нього можна положитися, і от в перервах йому скучно, він кліпає колаборантів. І тут виявляється, що є тіло, яке давало присягу ДНР, училась в академії юстиції ДНР, влаштувалися журналістам на телеканал Freedom. Бо! А Мацука, видно, це все прикрив, щоб не було перевірки спеціально проходило. І тепер в мене питання, як у нас чорт, який постійно розказував, що треба услышати народ Донбасу, тепер очолює найбільшу державну інформаційну агенцію, яка фінансується з наших, в тому числі, податків, це про Мацуку. І як цей чорт Панасюк очутився на телеканалі Freedom, який теж сепар полупокер, який ходив в формі Дирляндії з шевронами, ставав на колінце перед цим шматом, яка називається флаг Дирляндії, працює на телеканалі Freedom. У мене тепер дуже великі питання. Тому ми Віталіка будемо підтримувати і далі в його починках, але, як казав класик, мене все більше, все менше стримує моє сумління, а все більше хочеться взятися за палку. От і все. Добре. Ще от, я тут навіть не знаю, що просто ще кілька тем, які хотілося б з тобою обговорити. От дивись. Ну, добре. Ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо. Уже очевидно, що і президент наш дорогий максимально зробив все від себе можливе, щоб дистанціюватися від теми мобілізації і так далі. Ми це бачили. І як 10 місяців президент не підписував, хто йому заважав, до речі, закон прийнятий Верховною Радою ще в травні 23-го року про зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років. Ніхто не заважав. Ну, менше з тим. Це вже понятно. І ясна справа, що, на жаль, шальки та разів інформаційні війні знову хитнулися в бік Русні. Он, я сьогодні зранку бачив, ця історія з Яухилянт, яку зараз розкручують вони в соцмережах, вони вже тепер додумалися собачок знімати красивеньких і пишуть: ха-ха, смотрите, який красивий пёсик. Наверное, он тоже Ухилянт. Пса патрона забрали, а чого мене на фронт не беруть? Ну і реально куча дебілів це перепочують, хі-хі-хі, ха-ха-ха, смішно. Що робити? От якби зараз тебе, як дійсно спеціаліста, викликали там, не знаю, куди, в офіс президента, в медіауправління, де подейкують пані Ганя Маляр, знову є, Міністерство оборони і так далі. І сказали: пане Макарук, сержант Макарук, що нам робити? От що б ти порадив? Я тобі скажу, знаєш, який дієвий метод? Угу. А того чувака, якого вже встановили, який там пісеньки співає філян в турецьких там готелях в Іспанії, знайшли з перерізаним горлом десь або одрубаною головою і показали на весь світ. Щоб спецслужби трошки наші яйця показали. Він що робить зараз? Злочин проти держави. Він строїть інформаційну кампанію, яка має на меті підрив обороноздатності країни в військовий час. І тоді все буде чудово. Тоді всі остальні позакривають писки так, що мама не гриє. Або візьмуть всіх пропагандистів, які бігають, розказують Яухилянт, візьмуть за сраки, отак, посадять ЦЦК і відправлять. Не воювати. От під часом яром, де ми були, окопи копати. От покопають під обстрілами. Я подивлюсь, вони теж все перевернеться світ. Держава і спецслужби мають силові відомства показувати зуби такі, реагувати оперативно, дуже жорстко і потужно. На жаль, у нас цього нема. Я тобі, як людина, яка повернулася з часом яра, кажу, що там сидять до сей пори ждуни і мастурбують на рашку. Там того часу яро толком не осталось. Питання, де СБУшники, які мають брати їх за сраку? Ти береш їх, а ну-ка телефончик покажи. А в нього, слухай, у нього телефон 2 роки, у нього 8 фотографій і 4 контакти. Ти віриш в цю черхню? Ну, от я тобі кажу те, що от я от бачив собственними очима от напряму. А у нас був випадок інший. Ну, словили ми одного такі, не будіть русского, від медіа, все, передали СБУшникам. Знаєш, що з ним було? Його завезли в Дніпро. Через 4 дні він вже опять був в часовому яру. І намагався продавати водяру з-під поли всім комунелі. На території Донецької та Луганської областей це заборонено загалом продажу алкоголю. Ну, я от, ти знаєш, я в принципі з тобою надзвичайно в основному згоден, але от з приводу там когось там вбивати на території Європи, розумієш, чим проблема? Якби ця людина, він був злочинцем, ну, ти розумієш, ну,
Я навіть не про те, там, що там думають про нас подумають на Заході, але ну, я не впевнений, що це дало б той ефект, про який ти говориш, тому що ми ж все одно маємо зберігати обличчя демократичної держави. Бо так само можна, як європейці, американці закидають нашій владі і правильно закидають, по суті, автократію, яку вибудовує Зеленський імені свого імені. Ну, а якщо ми ще почнемо таке мутить, ну, тоді русня буде кричати, ну, так да, ми ж горіме, та не терористи, віте, от вони Крокус-Хол подорвали. Ну, окей. Але тобі питання, чому це не заважало Ізраїлю проводити таку антиполітику? Але проти кого, друже? Проти кого? Проти нацистів, які вбивали євреїв? О, проти таких самих пропагандистів, які заперечували існування держави Ізраїль. Ну, не зовсім так, друже. Вони вбивали вони в основному нацистських злочинців, які їх не могли дістати, скажімо так, вивезти. Там найдієвіший метод. Спрацює, закриється. Страх очі, дуже великі очі, дуже. Розумієш, вони до цієї питання, великі питання, ну, загалом до нашої юстиції і відповідних органів. Що там з Шарійом? Ну, це хороше питання. Як він там поживає? Він живий, ми за нього переживаємо. Ну, то, що він Русня був і зрадник, це півбіди, отой пілот, що подарував нам вертоліт, да? Його ж русські завалили, і що, хтось хайп підняв, той щось сказав. Друже, ну, не, сказав, а він сам винний. Так. Ну, от, знаєш, як сказав речник Гура. Йому сказали, ти сам дурак, ти сам винен. Ти думаєш, хтось скаже про цього укланіста щось таке? Я тебе умоляю. Ну, але будь дієво. До речі, з приводу ждунів там і всього решта, чому, ну, типу, ти кажеш СБУ? Ну, СБУ то там діє, звісно. Ну, ладно, менше з тим, про ждуни це питання таке, вони були, є, будуть завжди. Ширше питання, от щодо СБУ, теж не можу тебе не спитати, бо, знову ж таки, інформнапалм. Я знаю прекрасно, скільки разів Служба безпеки України намагалася вас і привласнити те, що ви робили, і, скажімо так, зробити так, що нібито... Коротше, без зайвих подробиць, різні були у вас стосунки з цією, скажімо так, структурою. Що відбувається зі Службою безпеки? Тому що, з одного боку, вибач, є там фронтові підрозділи, які красавчики діють, ну, фронтові підрозділи, що ще можна сказати, люди, які діють в самому пеклі і так далі. З іншого боку, ми бачимо, що відбувається на прикладі Іллі Вітюка, на прикладі от тих от уродів ДЗНДшників, по-іншому не назвеш, які за дівчатами в душі підглядали в 30 рил. Ми бачимо, ну, тобто, от в мене постійно таке відчуття, що у нас є дійсно два СБУ. І, чесно, я вже якось переставлю їх трошки розділяти, і я не розумію, чому мовчить керівник СБУ, і особливо мене бісить те, коли він каже, ну, ми їх всіх відправимо на фронт. У нас фронт – це вже прям покарання, да, стало? Тобто відправитись в діючу армію – це покарання? От твоя точка зору, що відбувається з нашою спецслужбою, раз уж ми от на всі ці теми заговорили, ухилянти, там, вороги, там, колаборанти і так далі? Перше. А в 2019 році новий склад Комітету з питань оборони і безпеки Верховної Ради України пообіцяв на чолі з Мар'яною Безугли пообіцяли провести реформу СБУ. І що? І нічого. А Служба безпеки України має функції, які є невластивими для класичної спецслужби. Це рудимент радянського КДБ. Для того, щоб такої фігні не було, варто провести, в принципі, реформування цієї служби. Проте у нас якось воно, що за Петра Олексійовича, що за Володимира Олександровича, нема політичної волі. А на мою персональну думку, склад СБУ і сама структура СБУ себе якнайкраще показала в перші дні війни. Коли в Києві все трималось на офіцерах середньої ланки, які пахали як черти. Тому що тодішній очільник пан Баканов сам устранився, на щастя. І ми знаємо прекрасно, що його керування до чого призвело. І, до речі, це теж велике питання, де лейтенант Баканов? Чому він знаходиться як лейтенант і офіцер в рядах Сил оборони України? Надзвичайно велике питання, але воно, на жаль, риторичне. І щоб змінилася ситуація, потрібно реформування. Я не знаю, що заважає прийняти в Верховній Раді необхідну реформу і запровадити її військовий час. Як на мене, це найкращий час для проведення реформи. Проте
Ти знаєш, в армії загалом скрізь є таке поняття в структурах недоцільно. Напевно, це слово найдальше підходить для цієї ситуації. Почув, бо я не буду називати прізвищі деяких офіцерів, яких я давно знаю зі Служби безпеки. От після історії з Біхусами, я їм просто от кільком з них, я їх подзвонив, говорю, ти це записуєш? Так, то записуй. Та й не соромно? Ну, от просто чисто, от, ти ж офіцер, там все. Ти це бачив? От реально, мені соромно за спецслужби моєї країни. Під час війни, коли ви займаєтесь такою хі**ою, ну невже вам, ну твою ж ти мать, ладно, я тут маленький, звіньте, ну тобі от не соромно, що, ну ти розумієш, про що я кажу. І людям не було, що відповісти, ти розумієш? Я вже не продовжував, бо знаєш, є люди, яких я поважаю, я не буду нічого казати. Ну їм не було, що відповісти, ти розумієш на це питання? Богдан, розумієш, служба дуже нарідна, ти прекрасно знаєш. І іспанський сором для багатьох людей, яких є на фронті багато, є, знаєш, такі рексиконтрики, які хоч і там ледь з дупи не йдуть блискавки, знаєш, як то в фільмі казали, є. Є такі, які витворяють просто дива тут, в Києві. Є ті, хто допомагають, щоб ті, хто витворяють дива і були рексами, були нормально, все робили і доводили це поняття слідства, це все, знаєш, як апірат. Ну і такі, дай Боже, нещастя, які засіли в службі, які, знаєш, їх винесуть зі служби, напевно, зразу в могилу. Таке ж таке. І розумієте, оця вся історія з Дітюком і з іншими посадовцями, я вам відверто скажу, це все великий театр абсурду. Цього не буде нічого, ви побачите в кінці. Дітюк спокійно поїхав собі на саму передову Херсонську область. Ні, ну там є передова. Я дуже сумніваюся, що він поїхав. Ну, можливо, він там зробить якісь потужні інформаційні або ж кібероперації, які зможуть допомогти обороноздатності країни та підломити ворога, оскільки ж він ще ж цілий генерал, напевно, що він не просто так став. Але взаємозв'язки загалом спільноти інформнапалми Служби безпеки я б охарактеризував такі, як нейтрально войовниче. Я пояснюю, чому. Що за Петра Олексійовича, що теперішній час. І здобутки просто кралися і видавали за свої. Получили люди за це чини і все інше. І спроби нагнути і під себе, і розказати, як треба робити. Теж були для цього, ну, я от зніму погони, я про це, я тобі обіцяю, я тобі в інтерв'ю розкажу з прізвищами, хто це робив, в яких інтонаціях і наскільки це було непрофесійно. Я думаю, тобі буде. Ловлю тебе на слові, головне, щоб ми всі дожили до цього моменту, і ти, і я, коли ми зможемо таке інтерв'ю зробити. Що я в першу чергу тобі бажаю, тому що твоя важливість для країни набагато більше, як бійця Збройних сил. І я насправді, напевно, задам дуже банальне, тупориле питання, але я не можу його не задати, особливо я всім військовослужбовцям його задаю, тому що, я повторюся, їх думка. І мене, і я сподіваюся, всіх решта має цікавити найбільше, насправді, не те, що відбувається в країні. Так от, що для тебе особисто стане перемогою? Адже ми прекрасно розуміємо, що ну, та перемога, як ми собі уявляли, чи там розказували певні ребята в 22-му, там, 23-х роках, не факт, що можливо прямо зараз, і знову ж таки, з урахуванням всього того, про що ми з тобою говорили, отже, от що для тебе особисто буде перемогою, після чого, ну, понятно, після кінця військового стану ти зможеш зняти з себе кітель, наприклад, але ти розумієш, суто твоє налаштування як патріота, як людина, яка віддала вже цій війні понад 10 років. Давай так, розділимо. Суто моє. Коли я вважаю, одна з найвеличніших почуттів людини буде повністю реалізовано у мене. Це почуття помсти. За загинувших пацанів і за багато чого іншого. Як патріота, це навіть не вихід на кордони 92-го року чи 91-го. Це те, щоб мої діти отримали країну, в якій вони будуть безпечно жити. І Рашка нічого не зможе зробити. І останнє, яка буде перемога, я відверто кажу зразу, з дуже і дуже гірким присмаком. Дуже болючим.
І повірте мені, після цієї перемоги ми ще будемо оговтуватися не один і не два покоління. Ну, так. Ну, я зрозумів. І ти, власне, ні, ну то, що ми оговтуватись будемо дуже довго, це очевидно. Безумовно. А от ще один момент, ще одне питання, яке не можу тобі не задати, сорі, це теж, мені здається, важливий момент. Як тобі здається, ну я для особисто, для, поки у мене є можливість бути публічною людиною, я для цього прикладу всіх зусиль, щоб дійсно голос тих, хто воював за цю країну, був найважливішим. Але чи дійсно от ті люди, які воювали, будуть визначати майбутнє цієї країни? Чи знову у нас будуть моменти, коли, от, як ти кажеш, я вас туди не відправляв, і взагалі йдіть на? Це можливо такий варіант? Чи все-таки, я думаю, після такого, що зараз переживає країна, це вже нереально? Буде величезний клас суспільства, який буде мати своє «я», не буде боятися говорити його, і яким буде байдуже на все, оскільки вони вже бачили найстрашніше смерть. Якщо інша частина суспільства не захоче з ним рахуватися, буде боляче іншій частині суспільства. Я кажу відверто. І на мою персональну думку, закінчиться все тим, що або та частина суспільства сприйме нас, як це в Штатах, і ветеран – це поважно, і це круто. Або, хочете ви того чи ні, але буде велика рубка. Оскільки я кажу про нерівність. Яка може бути рівність перед людиною, яка поклала на вівтар держави своє здоров'я, свій час? А час – це єдиний ресурс, який неможливо відновити. Заради свободи, в тому числі, тої людини, яка тікла і відсиділась. Це має бути певним суспільним договором, який має бути закріплений законодавчо, і тоді ми зможемо спокійно жити. Кожен має отримати те, на що він заслужив. От і все. От це дуже важливі слова, ти щойно сказав, з приводу, що хто заслужив. Це, напевно, найважливіший момент. І, до речі, я хочу сказати, що ті люди з діючої влади, які там будують собі якісь плани, що вони тут кого-то там опозицію этим рот закроють, а потім на авторизмі, які там де-то вийдуть, ви собі не уявляєте, що почнеться на наступний день після закінчення воєнного стану. Я думаю, вони це розуміють, тому і суться. Давайте я буду, речі, своїми іменами називати. В будь-якому разі, дякую тобі дуже, дуже за дуже цікаву розмову і за відвертість, і за твої думки, і головне, за твій чин. Бажаю тобі здоров'я не тільки в армійському сенсі цього слова, я би так сказав, в першу чергу, реально, в чисто людському сенсі. І все-таки я тобі побажаю, щоб до кінця війни ти офіцером став. Сорян. Надо, Федя, надо. Отже, Михайло Макарук, поки що сержант Збройних сил України, речник інформнапалм і боєць наших сил оборони. Дякую тобі, величезне друже. Побачимось, почуємось.